Сьогодні ми вас познайомимо з маленькою актрисою Сніжаною Одут. Вона нам розповідатиме про своє зіркове життя. Сніжана розкаже про своє найулюбленіше заняття. Та сподіваємось, покаже. Тож давайте не марнувати час. Привіт! Привіт! Сніжана, а ти пам'ятаєш свої перші зйомки? Так, пам'ятаю. Це була ТВ-абетка. І ми вивчали букви Є. І мені було 4,5 рочки. Сніжана, розкажи, будь ласка, в яких проєктах ти брала участь? Поцілуй, падни на один міг, історія сині п'ятниці, скора помощь, спросите у осені. А також я знімалася в розсміші коміка Діти. Там був Володимир Зеленський, Євген Кошовий та Настя Кам'янських. Олександр Давидов та Анатолій Катяньов, з ними я знімалася в серіалі «Поцілуй». Анатолій Руденко та Дар'я Іванова в фільмі «Підміна в одну мить». Сніжана, я чула, ти займаєшся гімнастикою, це правда? Так, з 4 рочків. Сніжана, розкажи про найяскравіші конкурси та фестивалі, які ти відвідувала та перемогла. Я знімалася у дитячому кіножурналі «Вотак» і була нагороджена статуеткою та дипломом за найкращу головну роль. Ще приймала участь в фестивалі «Кіт Сінема». Була нагороджена статуеткою та дипломом, а також в мене є за гімнастику 5 кубків та 20 медалей. Сніжана, як ти все встигаєш? Школа, зйомки, знову зйомки. В цьому, напевно, є якийсь секрет? Мені матуся допомагає. Сніжана, розкажи про свої плани на майбутнє. Стати відомою акторкою та гімнасткою. Побажаю щось людям, які тільки мріють про акторське життя. Працюйте, працюйте і тільки працюйте. Велике дякую тобі за інтерв'ю. Ми бажаємо тобі успіхів та нових цікавих проєктів і здійснення всіх твоїх мрій. Дякуємо, до нових зустрічей. І вам дякуємо. Підписуйтесь на наш канал Mix Boom. У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічей! Пока-пока!